13 дітей цього року вже постраждали в результаті ДТП. Торік подібних випадків було 17. Один з них закінчився смертю. У 2012-му летальних випадків не було, правда, тільки до вчора. Тепер сумна дорожня статистика зрівнялася. Вчора близько 9-ї години вечора на вулиці Героїв Сталінграда автомобіль збив неповнолітню дівчину. Вона померла на місці. Як з'ясували потім, та переходила дорогу на червоне світло. Водій з місця аварії не зник. Прибуття міліції дочекався. Прибув на місце ДТП. Ми обнаружили на лежащую на асфальті дівчину на вид 10-12 років. Як вже було встановлено, дівчина була 2001 року народження, учениця 5 класу. Цього тижня розпочалися весняні канікули, тож діти висипали на вулиці, а значить і на дороги. На житловому масиві «Червоний камінь» прямо на зупинці, де найбільше людей переходить дорогу, світлофор не працює. Анжеліка живе у багатоповерхівці неподалік. Щодня їй доводиться їздити на навчання в технікум. На цьому переході загинули її друзі. Звісно ж, страшно навіть їздити в технікум. Це дуже опасно, багато друзів тут у мене погибло. Переходя дорогу, хотілося б, щоб тут був світофор. Боїться переходити тут дорогу і Любов Миколаївна із 6-річним онуком Євгеном. Але доводиться, адже живуть навпроти зупинки. Відсутність світлофора на руку водіям, адже пішоходів вони тепер просто ігнорують. Дорожки нету, світлофор не працює. Водії завжди зупиняються? Ніколи не зупиняються, не пропускають. Треба чекати, поки не проїдуть, потім прориватися. Що ж трапилось зі світлофором та коли він запрацює знову і чи взагалі запрацює? Світлофорний об'єкт, розположений в районі дитячого комбінату на Красному Камні, не працює вже в течение тижня. По причине неисправності управляючого обладнання, приблизительний срок встановлення цього світлофорного об'єкта – від тижня. Усього зі 160 світлофорних об'єктів у місті не працює 4 через несправність. Але вже цього року у Дніпропетровську чекають на грандіозну модернізацію. На сьогоднішній день розглянутий питання модернізації і установки на світлофорних об'єктах, в першу чергу, звукової сигналізації, це для інвалідів, і світової сигналізації, тобто тих таймерів. Якщо залишилось йому 5-7 секунд, він вже не піде переходити проїжджу частину, тому що він фізично не встигне її перейти. Аварійно небезпечними днями для пішоходів, зазначають у ДАІ, є неділя та понеділок, час з 17 до 20. Найбільше аварій трапляється на Запорізькому шосе, проспекті імені газети «Правда» та вулиці Героїв Сталінграда. Ольга Сидоренко, Сергій Кочет, Павло Загорнян. Деталі.